А от яку зараз вагу набирає, власне, сам Пригожин? Тому що він дозволяє собі речі, які, ну, здавалось би, раніше і не міг дозволити. Він каже про те, що якщо, наприклад, значит, діти олігархів не пойдуть воювати, тоді о всеобщій мобілізації Росії ми взагалі можемо забити. Я в політику не збираюсь. Він може критикувати губернаторів, в тому числі з Санкт-Петербурга, вотчини Володимира Путіна і так далі. Про що це говорить? Ось така динаміка розвитку його публічної, радикальної максимально, так, ворожої риторики. Це може означати тільки те, що він все, що він каже «не», це треба забути, використати. Якщо він каже «я не збираюсь в політику», викреслюємо і каже, що «я збираюсь в політику». Це зараз, ну, такий временщик. Знову ж таки, повертаючись до аналогії російських царів, у них були свої фаворити. Да? В кожного там граф Потьомкін, там граф Орлов у Екатерини II. От він зараз, цей Пригожин, це такий Потьомкін. Потьомкін при імператорі Путіні, який користується можливостями. А що міг зробити Потьомкін? Він міг побудувати от ці потьомкінські деревні, так звані, да, для того, щоб створити враження своєї прекрасної менеджерської роботи. Міг досягти якого успіху військового і сказати царю: дивись, от ті твої фельдмаршали, ті от кадрові офіцери, вони нічого не могли. А я тобі Крим поклав до них, моя імператриця. І те саме зараз робить Пригожин. Він активно критикує. І він маніпулює. Тобто, я думаю, що оскільки в нього є безперечна інсайдерська інформація, він почав критикувати, наприклад, генерала Лапіна, вже знаючи, що до нього були претензії у генерала Герасимова і у Путіна, і що він висив на волосині, його може зняти. Він просто скористався цією ситуацією, почав критикувати, знаючи, що того знімуть. Для чого? Йому потрібно створювати враження своєї всеосяжності і що він безкінечний має вплив. Я думаю, що він насправді на відставку генерала Лапіна мав дуже невеликий опосередкований вплив, так само, як і Кадиров. Але оскільки вони мали інсайдерську інформацію, що того будуть прибирати, вони завчасно почали цю кампанію, щоб зараз сказати всім: бачите, це ми його критикували, ми його прибрали. Розумієте? Тобто це наша робота. Тобто, але з іншого боку, він уже фактично став самостійною політичною силою. Вона не оформлена, немає, знаєте, от такої групи людей, сталих, яких були. Але це система роботи временщиків. Тобто, що таке временщик? І він, і Кадиров, вони мають своїх там оточення, своїх нукерів, умовно кажучи, своїх посіпак, які навколо них крутяться. Але оскільки російська, ну, це, знаєте, це як ртуть, ця система влади, вона дуже рухлива. Нема нікого, хто був би лояльний комусь на 100%, крім самого Путіна. Да? Тому що Путін – це ж верховне божество, і зрозуміло тут. Але тих, хто рівнем нижче, можна зрадити. І от, умовно кажучи, зараз ми побачимо, як військові почнуть міняти господарів, почнуть лягати під Пригожина. Спецслужби, частина, будуть лягати під Пригожина і Кадирова. Губернатори це роблять. І це вже зараз навіть помітно. От що цікаво, я помітив, що оці всі нові гауляйтери, там той же саме, там, значить, Сальда, значить, цей Пушилін і проче, вони почали несподівано, і Аксьонов почали приділяти надмірну увагу Пригожину. Тобто в своїх постах цього раніше не було. А зараз от, виконуючи завдання, звертаюсь до нього, там уважаємо, значить, Євгеній, от хотів вам доложити, ви недавно говорили о том, що треба зробити, а ми вже це зробили. Тобто це означає те, що відчувається кон'юнктура, вони відчувають запах крові. І, умовно кажучи, якщо там Аксьонов раніше лежав під Сергієм Кирієнко, він зараз розуміє, що йому треба шукати нового господаря. І цей процес, уже перетікання під Пригожина почався. Це важливо. Чому? Тому що силові групи в Кремлі, особливо військові спецслужби, це будуть відчувати як загрозу. Він становить, він не системний гравець. Тобто він не займає офіційної посади. Все ж таки Росія – ієрархічна система, як за часів царів, так і за часів совєтів. І там формальний статус – ти хто такий? Ну, мовно кажучи, ти хто такий? Ти промокашка. Хто ти, Пригожин? Ти якийсь бізнесмен, там власник компанії, неважливо, приватна військова компанія, це не має значення. Який в тебе статус? Ти губернатор, ти міністр, ти член, не знаю, там наглядової ради, ну ти ніхто. Умовно кажучи, для них він статусу ніякого не має. І тому для них це безперечна загроза. Це несистемна людина, так само, як сприймає несистемним Кадирова, тому що єдине джерело влади Кадирова – це прихильність Путіна і гроші з федерального бюджету. Не буде цього, в Чечні почнеться громадянська війна, тому що його кровники – це десятки тисяч людей, які тільки чекають зручного моменту, щоб його прибрати і вирізати не тільки Кадирова, але й весь його клан. Те саме стосується Пригожина. Тому цей зліт Пригожина, він може бути настільки стрімкий, наскільки стрімким буде його падіння. Йому немає на кого спертися.
І в певний момент оця група, дуже впливова, дуже потужна, яку він критикує, з якою він почав війну, дуже необачна. Я маю на увазі армія і спецслужби, вони його безперечно знищать. Вони, для них він ворог, ворог системи, їхній особистий, і вони будуть чекати зручної можливості, щоб його прибрати, в тому числі фізично. Тобто відставки Шойгу завдяки ось цим зусиллям та колаборації Кадирова і Пригожина в найближчий час не варто очікувати. Або радше смерть, фізична ліквідація, ну або цей процес буде затягнутий. Путін дуже консервативна людина, і він неодноразово доводив, дивіться, коли на нього здійснюється тиск, чи то Заходом, чи навіть його власними союзниками-підлеглими, він завжди демонстрував, що він дуже інерційний. Тобто, навіть дивіться, якщо там Шойгу проштрафиться максимально, і стане відомо, що він агент, там, Антанти, умовно кажучи, Масада, ЦРУ і МІ-6, його зразу за це не знімуть, тому що це ж буде тиск. А Путін робить завжди кроки, ну, тобто через час, інерційно, півроку, рік. Тобто це відбувається не зразу. Навіть якщо буде все свідчити про те, що цю людину треба прибирати, Путін завжди каже, от на мене здійснюється тиск, а я під тиском рішення не ухвалюю. До чого я веду? Що не слід чекати швидкої відставки Шойгу чи Герасимова. На них уже висить великий груз. Але Путін завжди робить рішення, ухвалює в самий несподіваний момент. Тобто, коли навіть в нього всі будуть вимагати, і Пригожин, і Кадиров, давайте їх знімайте, Путін завжди буде робити ні. Я ж від вас незалежний, я ж цар, я сам ухвалю рішення. Тому, оскільки він дуже інерційний, він буде приймати це рішення не одразу і чекати швидкої відставки, ще раз повторю, Шойгу чи інших військових керівників зараз не